Отже, що стоїть за звільненням членів ЦВК, спитаємо про це наших гостей. До нас завітали представники «Батьківщини» та «Слуги народу». Альона Шкрум, досвідчений вже політик, та Олександр Скічко, нова людина, яка дуже чітко уособлює зміну політичної еліти, що відбулася на цьогорічних виборах. Вітаю вас обох, дякую, що завітали. Альона, давайте з вас почнемо. Чому ваша фракція вирішила підтримати заміну членів Центральної виборчої комісії? Чесно вам скажу, це не чорно-біле рішення, це важке рішення. Тому що хотілося б будувати інституції, хотілося, щоб інституції були обрані на той термін, на який вони обрані, не переобиралися після кожних виборів і заміни влади. Але я на сьогодні вважаю, що довіри до ЦВК немає, у мене особисто немає, тому що я пам'ятаю, як вони призначалися. Абсолютно маніпулятивно було за один день збільшено кількість членів ЦВК, вдумайтеся, з 15 до 17 осіб, тому що Петру Олексійовичу треба була більшість. І Петру Олексійовичу цю більшість отримав, за один день подали закон, проголосували. Для вас була найважливішим моментом лояльність до колишнього президента? Для мене найважливішим було моментом спробувати повернути довіру до ЦВК. Це означає зараз формувати... Довіру кого? У суспільства, мені здається, довіра є. Вибори прийшли... Мені здається, що ні. Тому що це не тільки про вибори. Це і про ті судові процеси, які йдуть по рішенням ЦВК. І про проблемні округи. І про перший тур виборів президента для нас в тому числі. Коли Юлія Володимирівна мала всі шанси пройти, але не пройшла з різних причин. В тому числі з цієї причини, мені здається. Тому давайте так. Суспільство хоче перезавантаження системи. Це означає і перезавантаження тих органів, які уособлювали цю систему. Зрозуміло, пане Олександре, а от як слугам народу пояснювати суспільству своє невдоволення ЦВК з огляду на результати виборів і президентські, і парламентські? Ну дивіться, насправді аргументи... Кому як... 100% чи жалітися як вам? Ну 100% співпадають, давайте не будемо говорити там, хто набрав більшість, хто меншість. Ми говоримо про справедливість, правильно? А нам же не ЦВК дало голоси, а в першу чергу люди, які проголосували. Відповідно, є судові справи, по ним іноді ЦВК може приймати судове рішення, може не приймати. Там є чітке обґрунтування, чому було подання на розпущення членів ЦВК. Мені здається, все абсолютно виправдано. Ну і перезавантаження влади має відбуватися. Як забезпечити незалежність нового складу ЦВК, коли ви його представите і коли за нього проголосуєте? Я впевнений, що це буде абсолютно пропорційна система, чесна, справедлива, і ЦВК буде представлено усіма політичними силами, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді. Якщо можна дві речі, як унеможливити залежність. Перше, це там мають бути представники всіх фракцій, навіть тих, які не голосували за звільнення ЦВК, навіть фракції «Європейська солідарність». Це буде правильно по рекомендаціям Ради Європи. Друге, прийняти новий закон про ЦВК. Закон застарілий. Він навіть зараз суперечить іншим законам України про державну службу, наприклад. Пане Олександре, як представник монобільшості, ви можете гарантувати, що у новому складі ЦВК будуть представники парламентської меншості? 100%. Мені здається, це є абсолютно справедливо. Як на мене, нам взагалі потрібно так комплексно підійти до виборчого процесу, тому що те, що відбувається сьогодні на дільничних виборчих комісіях, в ДВК, як привозяться мішки з бюлетенів, ці всі перерахунки, ну, відверто кажучи, це все застаріла система. Ну, подивимось, наскільки якісно ви зміните склад ЦВК. Давайте ще про одне критичне голосування цього тижня. Закон про імпічмент. Ухвалювали ви його за дуже і дуже короткою процедурою. Це дало привід критикам сказати, що закон може бути і скасований, в принципі, так? За порушення норм регламенту. Та і інші критики говорять, що імпічментом зараз до імпічмента президенту стало ще далі, ніж було до ухвалення цього закону. Як ви можете відповісти? Знаєте, в цьому плані ніколи не думав, що буду цитувати Нестора Шуфрича, але він, вийшовши на трибуну, сказав, що 28 років, коли ми там приймали безпосередньо Конституцію, то прописували таким чином, щоб процедура імпічмента президента була неможливою. Відповідно, не було так, де-факто імпічмент президенту неможливо було оголосити. Сьогодні така процедура є. Вона абсолютно прозора, вона є можливою. Давайте не будемо маніпулювати. Вона є чітко прописана. Є закон. Мені здається, це правильно. Пане Олександре, у мене тут тоді таке уточнююче питання. Як ви вважаєте, що для країни важливіше? Конституція країни чи президент? Безумовно, Конституція. Поясніть мені тоді, чому змінювати Конституцію можна 300 голосами у парламенті, а виносити недовіру президентові значно більшою кількістю голосів? Ну, дивіться, мені здається, відповідь є очевидною. Чому? Тому що президент є гарантом Конституції. Там процедура імпічмента, вона не має відбуватися в разі, якщо парламент не погоджується з економічним, політичним курсом президента. Там чітко прописано – державна зрада або інший злочин. І чітко – злочин. Я впевнений, що якщо президент скоїть державну зраду, то 334 голоси в парламенті знайдеться. Пані Альоно, як вам оцей поспіх з ухваленням закону про імпічмент?
нелегітимно, на жаль. Для мене це було велике розчарування. До речі, одне з небагатьох великих розчарувань. Загалом тиждень був позитивний, але... Але ж, пан Олександр правий, закон цей був потрібен. Дивіться, закон історичний, тому що це вперше президент подав закон. І саме історичний закон мали приймати за правильною процедурою, щоб зараз його не скасували в суді. А зараз це дуже можливо, тому що я згадаю, як це приймалося. Президент подав закон і не дав можливість депутатам висловити навіть жодної поправки. Його прийняли за основу і в цілому одним голосуванням, що теж не можна робити. Не було другого читання. Більше того, я належу до комітету, який розглядав цей закон. На комітет до нас не прийшов представник президента пан Стефанчук, і навіть слуги народу, представники вашої фракції, хотіли задати йому питання, але не змогли. Це неправильно, це неповага, в тому числі до парламенту. І мені б хотілося, щоб такий історичний закон і дуже правильний закон приймався зовсім по-іншому. Ну і я вважаю вже особисто, що 337 голосів, скільки треба на імпічмент, мабуть, не знайдеться ніколи навіть за державної зради. Ну це вже моя особиста переконання. Скасування депутатської недоторканності. Давайте і про це не забувати. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Альона Шкрум, представниця Батьківщини, та Олександр Скічко, представник Слуги народу, продовжують відповідати на мої питання. Пані Альоно, ну от дивіться, досвідчені політики дуже часто критикують зараз Слуг народу, називають їх шаленим принтером. Ну, за той темп величезний, який вони за ті оберти, які вони набрали при ухваленні законів. Але населення це підтримує. Як ви думаєте, цієї підтримки надовго вистачить? Я думаю, що населення підтримує не швидкість, населення підтримує те, що депутати нарешті почали хоча б ходити на роботу, розумієте? Давайте казати факти, річ уперта. Сьогодні п'ятниця, і я сьогодні вперше в п'ятницю бачила за 5 років повний зал, і ми сьогодні приймали закони, причому не один, не два, а більше 5 ми прийняли сьогодні законів. Тому, звичайно, це позитив, це добре, депутати ходять на роботу, і це роблять всі депутати, а не тільки там окремі фракції. Але питання в тому, що суспільство хоче швидких реальних змін. Вони не хочуть просто швидких рішень, які нікуди не конвертуються. Вони хочуть конкретних змін, жити краще, мати більшу заробітну плату, мати можливість залишатися тут, а не їхати в Польщу на підробітки, чи в Латвію, чи в Литву. І от ці зміни мають наступити швидко, а для цього треба якісні рішення. Не просто швидкі рішення ні про що, з помилками, з якимись недолугими інколи законами, таке теж було, а рішення, які будуть розвивати економіку. От тут, я думаю, що нам треба ще попрацювати разом дуже сильно, щоб дійсно піднімати економіку, а не просто штампувати швидкі рішення, деякі з яких достатньо небезпечні. Пане Олександре, а що ви скажете про якість цих рішень? Їх дуже багато. Як швидко вони зможуть змінити життя українців, дійсно? По-перше, хочу сказати, що пишаюсь турборежимом, який ми започаткували. Він тимчасовий, він не є постійним. Мова йде про невідкладні законопроекти, які подав президент. І саме наша фракція, саме наша партія зробила так, що тепер ми працюємо не по годинах, а по результату. До виконання порядку денного. Цим можна пишатися. З приводу якості законопроєктів і взагалі змін. Для того, щоб зміни відбулися, має бути основа. Відповідно, сьогодні ми перезавантажуємо різні гілки влади. Ми сьогодні перезавантажуємо прокуратуру, судову систему, податкову, для того, щоб полегшити і не було тиску на бізнес, зокрема. Як можна говорити, що сьогодні ми будемо притягати до відповідальності там корупціонерів, коли суд можна завалити 4000 справ, і він просто не буде працювати? Відповідно, нам спочатку треба зробити основу для цього. Те, що ми робимо. Зрозуміло. Вас чекає досить гостре питання для української політики – відкриття ринку землі. Зрозуміло, є вимога МВФ, зрозуміло, що у Слуг народу на сьогоднішній день вистачить цих голосів, щоб запустити, легалізувати ринок землі в Україні, але з огляду на те, що це питання завжди дуже хворобливе для українського суспільства, і деякі політики вже починають на цьому спекулювати, обіцяють ледь не народні бунти. Як ви вважаєте, чи вистачить сили волі у правлячої партії зараз запустити ринок землі? І наскільки обережно ви будете це робити? Наскільки виважено, так би мовити? Питання абсолютно дискусійне, скажу вам відразу. І це не можна зробити ось так. І ми не говоримо про те, що потрібно запустити це завтра. Мені здається, що в першу чергу потрібно провести земельну реформу. У нас сьогодні є величезна кількість проблем з землею. В тому числі, чи нормально, що сьогодні пайовик отримує 7 тисяч гривень там, за пай в рік? Ненормально. Чи нормально, що сьогодні дехто заключив договори оренди на 49 років? Ненормально. У нас є рейдерство. У нас є сьогодні спірні питання по земельних ділянках, невідповідність до реєстру кадастрових номерів. Це все сьогодні треба зробити правила чіткі, по яким буде зрозуміло, як потрібно грати. Тому відкрити ось так ринок землі не можна, і він не буде відкритий завтра, це я вам гарантую. В першу чергу потрібно захистити власників землі, людей. Це моя особиста позиція, тому що я мажоритарник, я зустрічався з людьми, я знаю, що людей це турбує і піклує. Але мають бути правила.
Коли ми сьогодні говоримо про ринок нерухомості, є правила, люди по них живуть, і немає того безладу, який сьогодні відбувається на землі. Наша позиція в тому, щоб люди, якщо і могли продати цю землю, то могли отримати хороші, якісні дивіденди від цього. Наприклад, приведу вам банальний приклад. Ми говоримо про оренду паю за 7 тисяч гривень, а коли цей пай можна продати за 7 тисяч доларів. Це гроші, які людина може отримати там за 20-25 років, за 30 років, розумієте? Але в той же час ми говоримо, що бізнес сьогодні, малий і середній, треба підтримувати, щоб він мав можливість сьогодні цю землю купити. Треба дешеві кредити, треба дешеві ресурси і рівні Олександр, умови. Ви говорите, от я вас слухаю, мені все подобається, ви говорите правильні речі. Але хочете, я вам продемонструю, з яким політичним спротивом ви будете стикатися? Ми вже з ним стикаємось, кожного дня в Верховній Раді. Альона. Фракція «Батьківщини» жодного вислову я не пам'ятаю, який би був насправді, за відкриття насправді, ринку землі. Насправді, я дуже рада чути позицію колеги, тому що я теж з багатьма речами погоджуюся. І я, ну, мені дуже страшно думати про відкриття ринку землі в турборежимі. Це точно не те питання. Тобто, якщо пан Зеленський говорить відкрити ринок землі до 1 листопада або до 1 січня, то це може обернутися катастрофою. Так не буде. Так не от буде. Я дуже рада, що ви почали в тому числі нас чути, тому що питання яке? Якщо ми зараз відкриємо, парадокс в чому, якщо ми відкриємо зараз ринок землі, і він буде хаотичний, без умов, без аудиту, без закону одного для всіх, то він одразу закриється, тому що землю, як би це банально не звучало, куплять ті, у кого є гроші, це або великі іноземні корпорації, або великі тут уже люди, які мають величезні наділи землі в оренді, величезні аграрії. У звичайного громадянина, фермера, малого і середнього, на якому нам треба покладатися, щоб підіймати знову ж таки економіку, в Польщі приблизно 2 мільйона фермерських господарств, у нас їх можна перерахувати там на 10 людях на їх пальцях, да, буквально. Тобто проблема в тому, що нам треба дешеві кредити, як ви говорите. Для цього треба запустити, знову ж таки, економіку, запустити, можливо, селянський банк, можливо, фермерський банк, і давати можливість брати кредити під 3%, а не під 23%, як зараз. І нам треба, щоб люди могли ж купити свою землю, яку вони обробляють. Плюс я, наприклад, виступаю за те, щоб дійсно було обмеження, скільки землі може купити одна людина в одні руки, обмеження в тому числі по іноземцям. Росіяни точно не можуть купити землю навіть через якісь офшори і таке інше. От тут, я думаю, що ми будемо один одного переконувати і говорити про створення умов і створення необхідності бази для того, щоб взагалі починати знаєте, цю реформу. Найголовніше, от слухаючи вас, я розумію, що найголовніше, щоб цей діалог між меншістю та більшістю у парламенті все ж таки відбувався, щоб меншість не ходила для галочки, розуміючи, що і без них 226 зберуть, і вони ну просто там статисти, а монобільшість не захопилася тим, що не слухає нікого і дійсно не перетворилася на цей шалений принтер, який ухвалює закони, не думаючи. Дивіться, на час скінчився, на жаль. Добре. Дякую вам за ці відповіді. Олександр Скічко, Альона Шкрум відповідали на мої питання.